15 квітня 2024 року. Ми разом з вами, величезним ком'юніті, величезною родиною б'юті-фесту і всіх, хто сьогодні прийшов до Олі. Дайте ваші оплески, будь ласка. Тільки що ми з вами зібрали за півгодини десь 12 100 доларів! Скільки? 480 000. 480. Ну кайф. А ми поставили ціль 200 000. Поняли? І ми сидимо. Так, почем, блядь, продавать? Торгаші, оптовички собрались, почем же ж, блядь, бочка шито, прибрала планету, послала стежкам шпоришу, навчила дітей я на світі по совісті жити. Вздихнула полегко і тихо пішла за межу. Я кажу, це найбільша сума, яку я збирав на аукціонах всі разом з такою компанією. Ну, це Unreal. Клас. Це вони всі. Це ви всі. Це неймовірні люди. Дякую. Білети на вчора. Дякую їй велике. Як я так промахалася, я не знаю. Я не знаю, як вона так промахалася, але нічого. Нічого, просто ми тут, якщо зайшли, замовили квитки. Але було добре. Два квитка, два останні. Поряд. Поряд, на потяг 28. Я значить, так то просто доля. Весь день. Значить, то доля. Значить, так мало бути. Ми замовляли Інтерсіті, але... Ми мали їхати Інтерсіті, але ми поїдемо знову ВІПом і все ляжемо. Офігенно просто. Супер. Все, що не робиться, все робиться на краще. І так всі помалу починають розходитися. Всі кажуть цьомки-бомки, до побачення, телебачення і так далі. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, щастя, здоров'я нам літ, щоб вас не болів живіт. Все. Гудбай. Цьомки-бомки, все. Акулі так, блядь. Ми тепер коли зустрінемося? Не знаю. Як кашка родить? Я зроблю сюрприз, не переживай. Давай, я зроблю. Я всім зроблю сюрприз. А дівча, ну так як живе, ще от 2 секунди. Та ні, та ми ж не їдемо в Макдональдс, а може і їдемо, нас там... Бо Марічка ще не наїлася, їла. Я не хочу їсти. Я теж не... Оксана мене вночі з'їсть, вона вчора тих 5 горішків як тлумила. Я не їла, я не мав грошу. Все, дяви, дівчаточка мої кохані, па-па. Па-па, зірочка. Все, дівчатка.
так як в Києві просто шалені пробки. Ми хоч замовили таксі, але все одно. А ви просто йдете? Ви просто йдете, нічого не сказали таксі? Ні, я скасувала замовлення. Але все одно йдемо на метро. Тут, в принципі, недалеко, дівчата знають. Коротше, шляхи. Тому так, поїдемо в метро. Я в метро не їздила вже років, певно, тут триша, як тому було в Києві. Їздила в метро, і так переважно таксі. Але якщо ми будемо чекати довго таксі, ми запізнимося на потяг. Так що отаке. Оксана ніколи не їхала на метро. Каже, чого вона швидко? А вона реально болить нормально. Пам'ятаю, я як була в 5 класі, ми їздили з однокласниками в Київ. Може, ані вони пішли в який клас. Я так боялася цього метро, оцих ескалаторів. Люди добрі, це покопець. Але зараз вже декілька разів була, тому трохи злий.